Цей тиждень для сім'ї Пісоцьких розпочався з гарної новини. Міський голова Володимир Москаленко молодій родині лікарів вручив на правах оренди ключі від трикімнатної квартири. Бажання зробити окрему програму для медиків з тим, щоб затримувати кадри в нашому місті, кращі кадри, в тому числі і залучати інших медичних працівників з цієї держави нашої, зробити програму і виділяти конкретно житло нашим медикам. Квартира знаходиться на вулиці Героїв Чорнобиля 3, це трьохповерховий будинок в самому центрі, з надією на те, що вони будуть жити гарно, працювати гарно і такі будуть повноцінні члени нашої коростенської громади. Сергій Пісоцький працює в хірургічному відділенні міської лікарні. Хлопець з Львівщини, дружина Наталя з Малина. Родина планує жити та працювати в Коростені. Я дуже вдячний міській владі, вам, зокрема, Володимир Васильович, що ви надаєте нам, як молодим спеціалістам, таку можливість затриматись тут, розвиватись, кинути, можна сказати, свій якір в цьому місці. Тому що по Україні мало де зустрінеш так, щоб відносились добре до молодих спеціалістів, щоб така була підтримка. Це доволі такий хороший вклад, як можна сказати, в нашу сім'ю, в нашу розбудову, і вам дуже-дуже вдячний. Ви подивилися квартиру? Подобається? Так, я подивився квартиру. Просторна, велика. Тільки працювати, заводити дітей побільше. Міська влада і надалі планує відшукувати шляхи забезпечення житлом молодих лікарів, аби гарні спеціалісти залишалися в Коростені та працювали на його добробут.